створення анімації в 3D Max методом ручного встановлення ключових кадрів. За допомогою кнопки Maximize Viewport видовий екран перспективи розвернемо на весь екран. Створимо plane, площину. На площині встановимо box. На першій вкладинці командної панелі ми створимо об'єкт, на другій вкладинці ми змінюємо їх параметри. Задамо параметри 20 за усіма осіми, наприклад, для даного елемента box. Та встановлюємо параметр height, висота 0. Зажмемо Shift на клавіатурі та за вісю горизонтально X протягнемо на деяке розстояння. Створимо клони об'єкта кількістю 4 додаткових бокси. Натиснемо ОК. Створили ще 4 бокси. Натиснемо F3 для праці у каркасному режимі. Кількість сегментів площини неможливо встановити в параметр одиниця. Створимо анімацію росту цих площадок у анімацію зростання цих елементів у сходинки лісінки. Для цього, по-перше, ось тут є шестерня із часами натискання на цю кнопку відкриває Time Configuration окно налаштувань конфігурації відео. Frame rate завдяки стандартним форматам вибирає кількість FPS, frame per second, кількість кадрів в одиницю времени в секунду. Можливо встановити 24.9 чи вибрати встановити вручну 30 або 60. Також нас цікавить вкладинка Animation, Start Time and Time, кадри начала, початку нульовий кадр та закінчення анімації сотий кадр. Length – довжина временної шкали, відповідно анімації. Наприклад, встановимо 300, frame count – це кількість кадрів. Подивіться на временну шкалу, кількість кадрів змінилася. Якщо ми знаємо, що фреймрейт 24 кадри в секунду, 300 кадрів ділимо, давайте встановимо кількість кадрів в позицію 100 кадрів, 100 кадрів ділимо 24, маємо 4-секундну анімацію. Тобто для змінення времени анімації нам достатньо або змінити фреймрейт, або додати кількість кадрів. Натиснемо ОК. Також K-Filters дозволяє нам налаштувати та вибрати, які аспекти будуть анімуватися. Якщо встановити All, тобто всі аспекти, то в анімації буде включено абсолютно всі аспекти. Але це може заповільнити роботу системи. Отже, ми знаємо, що будемо змінювати параметри боксів для їх зростання, тобто Object параметр параметричного моделювання буде анімуватись. Також ми будемо змінювати позиції та Scale масштаб об'єктів в анімації. Після чого можна приступати к створенню самої анімації. Переходимо у режим SetK, тобто ручний
ручное встановлення ключевых кадров, временная шкала измерения колір на червоний. И створюємо, натиснувши на кнопку Set Key, відповідно створюємо вручну ключовий кадр. Побачите, ось він чорним кольором здесь позначено. Heights, висота об'єкта, встановлюємо 20 одиниць і натискаємо кнопку встановлення ключового кадра. Після чого беремо наступну коробку та встановлюємо ключовий кадр. Зміщуємося на 20 кадрів. Удвічі додаємо висоту об'єкта та встановлюємо ключовий кадр. Обираємо наступний, встановлюємо ключовий кадр. Зміщуємося на 20 одиниць, встановлюємо на 20 вищу висоту об'єкта, встановлюємо ключовий кадр. Обираємо наступний, встановлюємо ключовий кадр на 20. Змінюємо, додаємо висоти, встановлюємо ключовий кадр. І останній ключовий кадр змінили та додали висоти і встановили ключовий кадр. Прокручуємо анімацію кнопкою Play Animation. То бачимо, як у нас зростають схудинки нашої лісінки. Натискаємо F3 і у Shaded варіанті, варіант твердотілих об'єктів, маємо наблюдати цей ефект анімації. Тобто деякі економісти дуже полюбляють ось такі графіки. Таким чином ми можемо їх створювати. Йдемо далі. Створюємо сферу, встановлюємо її ось таким чином і зробимо, щоб м'ячик на ось ці сходинки щоб м'ячик запрыгивал на наші сходинки. Додаємо ключовий кадр, зміщуємося на 20-й кадр у боковому виді. Інструментом зміщення встановлюємо на сходинку наш об'єкт та натискаємо Set Key, встановлення ключового кадру. І таким чином встановлюємо на усі сходинки та закріпляємо кнопкою встановлення ключових кадрів на усіх сходинках. Тестуємо анімацію і бачимо ось от такий ефект. Дуже нереалістично. Наш шарик, цей м'яч, на м'ячик не схож, схож на якийсь кирпич. Що робити? Замість 20-го кадру зміщуємося на 10-й кадр та встановлюємо чуть вище цей параметр, показатель висоти об'єкта. Встановлюємо ключовий кадр і дивимось, як виглядає наша анімація. В 30-му кадрі теж змінюємо висоту об'єкта та встановлюємо ключовий кадр. Таким чином більш цікава анімація у нас з вами виходить. Але ми не бачимо траєкторію руху нашого об'єкта. Для того, щоб побачити траєкторію руху, правою кнопкою клацаємо на об'єкт і вибираємо Object Properties. Встановлюємо Motion Pass або Direction у більш старих версіях. Таким чином ми бачимо траєкторію движення, траєкторію руху нашого шарика. У потрібних місцях встановлюємо
додатковые ключевые кадры. Та дивимось фінальний варіант нашої анімації. Але цей м'ячик, він як із цегли вироблений. Щоб уникнути такого ефекту, скористаємось скейлом, масштабуванням об'єкта. Завісю Z сплющимо в потрібних містах та обов'язково натиснемо ключовий кадр. У верхній частині ми його в іншу сторону змасштабуємо та натиснемо ключовий кадр. У всіх відповідних частках обов'язково необхідно нажимати створення чи оновлення ключових кадрів. Масштабуємо та натискаємо кнопку створення ключових кадрів. Тестуємо варіант з масштабом, і ось це вже майже схоже на м'ячики. Вимикаємо режим SetK, натискаємо на Render Setup, встановлюємо output діапазон кадрів Range, встановлюємо відповідний розмір та встановлюємо Render Output файл лабораторно 2, лабораторно 1B, AVI файл. Зберегти та натискаємо кнопку «Рендер» та очікуємо результату. Після завершення процесу візуалізації на робочому столі маємо і другий документ лабораторно 1B. Та маємо ось таку анімацію. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.